Із підозрою на коронавірус в інфекційному відділенні Чернівецької обласної клінічної лікарні наразі перебуває шестеро осіб. Вони, як і медики, чекали на результати дослідження зі столичної лабораторії Центру громадського здоров'я. Інфікувалися вони COVID-19 чи ні, знає Антоніна Фігель. На сайті президента України з'явилась петиція з вимогою закрити Чернівецьку область на карантин. В облдержадміністрації цей заклик вважають поспішним. Я думаю, що такі петиції є необдуманими і люди не розуміють визначення, дефініції, що таке закрити на карантин. В класифікаторі, що таке карантин у надзвичайній ситуації, це зовсім інші речі. Тому мова про карантин не йде і не розглядається. Сергій Осадчук розповідає, оскільки у Чернівцях підтверджений перший випадок коронавірусу, Євросоюз планує передати нашій області гуманітарну допомогу. Це і ліжка, це меблі, це матраци, це постільна білизна, це тумби, комоди, це і медичне обладнання. До 6 березня у Чернівцях залишається лише єдиний лабораторно підтверджений хворий на коронавірус. В облдержадміністрації переконують, стан пацієнта задовільний. Проте симптоми захворювання ще зберігаються. Має різні проміжки доби, різні температурні показники, температура то підвищується, то спадає. А от кількість ушпиталених з підозрою на коронавірус за останню добу збільшилась. До обласної клінічної лікарні у інфекційне відділення доправлена ще одна особа. Нині із підозрою на COVID-19 в інфекційному відділенні обласної клінічної лікарні перебуває шестеро осіб. Їх аналізи досліджують у столичній лабораторії Центру охорони здоров'я. Якби на Буковині були тест-системи, то це б могло пришвидшити процедуру. У будинку з левами кажуть, результати першого дослідження все одно доведеться додатково перевіряти. Відправити так само для підтвердження до Києва, для того, щоб синхронізувати і узгодити ці результати. Чекаємо на результати, тримаємо кулаки, щоб вони всі були негативними. Антоніна Фігель, Денис Боднарук, Чернівецький промінь.